Народні вуличні скульптори з Дніпра продовжують дивувати перехожих своїми сніговими витворами. Рік тому компанія друзів приголомшила усіх рукотворним сніговим автопарком «Просто неба». Цього року ледь дочекалися снігу і морозів, щоб втілити нову ідею – створити скульптуру посеред річки. Тепер на замерзлій Самарі яскравий Volkswagen Жук. Хоча спочатку, розповідає один з авторів, тут мала бути інша автівка. У нас на нашому районі, виходить, є АТП скорої допомоги. Це якби символіка. Тролейбусне депо і скорої допомоги – це символіка нашого району двохэтажного. Ну і хотіли ізначально ліпити скорою допомогу. Почали збирати з всієї річки сніг, зібрали його на центрі річки. Ну, от такого количества річка начала, как бы, лед начал хрустеть. И от большого веса, как бы, поменялся проект. Скорая помощь, это машина минимум «Газель» должна быть. Ну, а здесь не получилось бы этого. У нас в коллективе наших всех лепил есть одна девочка просто, и она обиделась. В прошлом году были, ну, мужские машины, можно так сказать. В этот раз захотела сделать женскую. Ну, и мы, как бы, с одной ситуацией вот придумали другую и сразу же сделали ей женскую машину, сделали приятно. Жука ліпили у вісьмох. Машинка ніби і невелика, але працювали півдня. Захотіли зробити на льду, тому що сніг чистий, єдиний був на льду. На дорогах вже його нігде немає, він везде розтаял. У нас во дворі, тобто він везде розтаял повністю. Ніоткуди було взяти таке кількість снігу, крім як на ріці. Під час ліпки до хлопців підходили рибалки, що були поряд. Цікавились та робили селфі. Згодом робота митців привернула увагу місцевих. Сейчас мало рыбаков, но вчера там было человек 20. Все реагировали на это просто. Приходили все, просили сфотографироваться, пофотографировались, им понравилось все, вернулись назад. Ну а потом, когда мы все уже закончили полностью, попросили даже их, чтобы они сфотографировали потом нас. Люди были просто в восторге. Также напротив дачники приходили, брали детей с собой, брали собак с семьями, прям выходили, просили фото. Ми їм не відказували, вони фотографувались, були довольні. Стас Конувалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.